Україні продовжують висловлювати свою підтримку. Так, генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш заявив, що готовий запропонувати свої посередницькі послуги для врегулювання ситуації навколо України, адже вона має бути вирішена дипломатичними засобами інакше це вже суперечить міжнародному праву. За його словами, зараз світ перебуває у більш небезпечній, хаотичній та нестабільній ситуації ніж у роки холодної війни.